Добрий вечір. Я баба Анна. Хочу з вами поділити давніми колядками. Ну, і тепер їх колядують, але я такий, що вже їх давно забули. А як ми ходили маленькими, особливо на святий вечір, ходили лише маленькі діти і стара церковна коляда. Далі уже перший день, другий день, третій ходили легіні, дівки, молоді пари, старі, всякі родичі одні до одних, і обов'язково колядували під вікнами або під дверима, як у кого. Мало хто у хаті. Дуже то так, що як на дворі, як хтось йшов уночі, то село кипіло від колядок. Не можеться було натішити. Но. Обов'язкова колядка була, йшла звізда краєм світа. Приходили смо під хату, діточки, та «Слободно се Христу клонити! Слободно, слободно!» Було так, що казали «Пойдьте в хату!» А було, що мовчали, то як кликали в хату, обов'язково йшли смо в хату. Ну і перший раз, що то за звізда, що рано сходила, то чиста діва сина породила, як його зродила, пелені уповила, люляй, мій синочку, бо я бим спочила. Спочивай, матінко, хоч одну годину, поки піду та принесу із рая пелену, а за тим ярочком зелена ліщина, пасливівці з пастушками, прийшла їм новина. Бери, Петре, трубу та затруби Богу, Боже Христос народився, слава Пану Богу. І обов'язково мала бути вінчування, ми казали, тепер кажуть щедрівка. Ну, а тепер уже діти не хочуть вінчувати, а то було «Вінчуємо чесний газдо щастям, здоров'ям, та із вашою газдинечкою, із вашим чадом, із хорошим вашим родом, із пречистим Паном Богом, всі сісятка святкувати, ще найкращих сядіш дати, би вам Бог поміг, би вам Бог поміг». Ну, і далі, хто нам давав, дуже люди бідували, платні були маленькі, та як хто? Давали нам і 3 копійки, і 2, було, що й одну, но ми дуже були тому раді. Ну, а було, що дали і папірьовий рубель. То і було нас, що йшли смо і по двоє, і по троє, а так ішли смо, де смося вчили колядувати, в котрій хаті, уже в сусіди. Там ми смося ділили, геть порівну і копійками, і рубликами, всім. Ну, ми були дуже щасливі, а на другий день у школі шкільний, бо сята не було, шкільний буфет, печення, конфети, парночки, горошки у ходу були. Ну, такі були сята. Ну, а старі, старші люди колядували всякі колядки, всякі. То ти Бог предвічний, все стара коляда, та такі майдавні. Ну, а ми такі, ади, молодьош, а колядували смо. Нова радість стала, весела новина, Божий Ісусик народився, Божая дитина, межи худобочков, та й поміж бедляти, довелося християнам в цілім світі знати.
Ой, то-то нам була весела новина за пречисту Божу мамку та й за її сина, за рожденство Христа та й за Божу мамку. Та цар Ірод посилає сумну телеграмку. Ой, то-то цар Ірод став думку думати, щоби діток в цілім світі всіх поістинати. Святі ангелики прилетіли з неба, дали приказ Йосипові, що втікати треба. А Йосип старенький, ти діво пречиста, сідлай осла, вклади Христа, тікай до Єгипта. Тікали вони вгору, тікали в долину, хоронили життя своє з маленькою дитиною. Ви жиди і роди, ви погані кати, відрекніться від Ірода, будьте наші брати, будьте християни, та й на цілім світі, щоби Христа прославляли, май маленькі діти. Ну, далі ще, яка була колядка, така теж файна за Україну. Ой, за горочки, за калиночки, ми колядники з Україночки, дай Боже, ми з України, ще й з Верховини, прийшли, прибули до Віфлеєму, дай Боже, до Віфлеєму прийшли питати, чи дома-дома пречиста мати, дай Боже, чи дома-дома Йосип старенький, чи дома-дома Ісус маленький, дай Боже, малий Ісусе, ти Божий сину, ми тебе просим за Україну, дай Боже, за Україну, нашу родину, ми тебе просим, Божа дитино, дай Боже, всю Україну ми проходили, всюди лиш горе й сльози стрітили сьогодні. Най сліз країна не проливає, а най у щасті долю вітає навіки. Ну і ще була колядка «Дивна новина». Дивна новина, нині діва сина породила у Віфлеємі Марія єдина. Не в царській палаті, но поміж бедляти, в яслині, в пустині, треба то в
всім знати. Во ясли же то Бога єста, Марія пречиста, і рождає, і питає Його, як невіста. На руках тримає, так йому співає, всемогущим Створителем своїм називає. Каже: люляй, сину, будь зі мною вину, бо ти собі збрав мене за матір єдину. Тобі ся молити і тебе просити, щоб здав нам у царстві своїм вовік віков жити. Ну, колядки були всякі, всякі та неоднакі, були й місцеві такі, закарпатські наші. Ну, але отак уже ледве ждалися та пройшли беклегемуші. Ага, з чимся здогадала, баранки були у нас у селі, були. Пару, ну, много було. Репегузькі, беклегемуші, малобичкузькі, великі бичкузькі, крушничанські, поточанські. Ну, дуже много було, обов'язково вони йшли на службу. Божу святила би ся отак уже ходили від хати до хати колядуючи. Ну, а ще були одне єдині на все село баранки. Ну, баранки там не було їх много, були вівчарі два. Та й якісь пастирі тути, ну, та й був баранко. Вироблена бараняча шкіра, але тут все вироблена, а з головою та й з рогами. І той бук був підпертий, що очима він видів, але ж той голові, на голову, то, і на личман. Ну, та тути баранки сесем затямила, бо ми малі, бігали, то було 49-го года або 50-го. А ми всюди за баранками бігали, бо то коло нас було близько. У Марущака Юрася й вчили то-то, уже у хаті. Ну, тато те співали, і я тогди затямила, я ніколи її не колядувала, тепер їм ся нагадала. Пасли вівці пастирі, пасли вівці пастирі, при зеленой дуброві, при зеленой діброві, ангел їм ся указав, ангел їм ся указав, до Віфлеєм їм сказав, до Віфлеєм їм сказав. Они гося улякли, они гося улякли, на колінях приклякли, на колінях приклякли. Ви мене ся не бойте, ви мене ся не бойте, на колінях не стойте, на колінях не стойте. Встаньте, горі язице, встаньте, горі язице, Пана Христа найдете, Пана Христа найдете. Найшли його в яслічку, найшли його в яслічку, сповитого в племнічку, сповитого в племнічку. Марія го колише, Марія го колише, люляй, люляй му співай, люляй, люляй му.